Пішла третя декада грудня, а на термометрі в середньому плюс 5. За чутками, в новорічну ніч варто чекати і до плюс 15. Утім, погодні експерти наголошують, Новий рік, можливо, зустрінемо якраз зі снігом. На 10 днів пізніше норми у нас почалась метеорологічна зима. І грудень поки що теплий, тобто це зимою так назвати не дуже повертається язик. Грунт промерзав до 3 сантиметрів всього, в окремих районах на сході 9 до 16 сантиметрів, але це він зразу ж відтанув через декілька днів. Так само, як і сніжневий покрив, який довго не утримувався. Очікується поступове зниження температури повітря. З 28 грудня по 3 січня вночі до мінус 8, мінус 10 градусів. А в день 3-5 морозу. Невеликі опади у вигляді снігу можуть випасти 29 числа. Якщо вони випадуть і буде температура низька, значить на Новий рік може буде снігом. Та цілком вірогідно, що сніг і мороз, як ідеал новорічних канікул, це застарілі стереотипи. І люди навпаки хотіли б субтропічного тепла, квітучих дерев і метеликів. Тож яку погоду дніпропетровці вважають новорічною, спитали у них. А заодно й поцікавилися асоціаціями про це свято. Минусовый и снег. Представляешь? Да. Отличное настроение. Пожелания всем друзьям, знакомым, родственникам. Счастливого Нового года и благополучия. Снежно. Да, снежно очень. Чтобы было снежно, можно было поиграть в снежки, можно на повеселиться. Кататься. Да. Снежно. Чтобы было веселее. Покататься на санках, слепить снеговиков. Радость, счастье. Радость, счастье. Удача в новом году. Хорошую хотелось бы. Какая хорошая для вас? Хорошая? Ну, небольшой морозец и снег. Семья, чтобы были за столом вся семья, чтобы было весело и хорошо. Снежную, много-много снега. Холода обов'язково. А ёлка, мандарини, олів'є. Один із символів новоріччя для багатьох є легендарна стрічка Ельдара Рязанова «Іронія долі» чи «З легким паром». Картині, під яку в нас традиційно нарізають олів'є, 31 грудня виповнюється 40 років. Замечательный фильм. Починю телевізор, буду смотрити. Да, я люблю этот фильм, я смотрю. Смотрите его каждый год? Ну, практически, да. Да, бывает. Да? Каждый год.